Розгорнули різдвяний благодійний ярмарок в середмісті Хмельницького о 12-й годині. Товари на різдвяну тематику, ляльки, іграшки, свічки та прикраси продають хмельницькі волонтери. Олена Базилик виставила на прилавок декупаж ручної роботи. Чесно кажучи, я робила їх вночі, тому що так часу не вистачає. Я відчуваю, що ми не переможні, що є такі люди, які готові йти до кінця і витрачати свій час, свій вихідний і вкладати все в перемогу. На цьому прилавку солодкі товари, розповідає волонтерка Анастасія Збродова. Ми сьогодні продаємо смаколики. В нас ціни від 15 до 280 гривень. 15 гривень – це горішок, 280 – ось такий новорічний різдвяний пиріг з гарною упаковкою, який, наприклад, можна подарувати навіть комусь. Це готували і підприємці з Хмельницького, і майстрині, дівчата, просто волонтерки, які долучалися. І ось дівчата-волонтерки, які продають, теж готували на полон. Хмельничанка Людмила на ярмарку купує різдвяні свічі та календар. Побачили першу гарну і сподобалось на подарунок. Дуже правильне дійство, я вважаю. І діти підключаються і розуміють, що вони роблять. А ось на цій локації відвідувачі мають змогу побити фото російського президента. Не достав. Достав. Ще, давай. Я просто є тренером бойового фітнесу і таким методом я допомагаю трішки звільнити свою агресію, але паралельно збираю кошти на тепло для героїв. Тобто це багаторазові грілки, які ми відправляємо напряму до наших військових, виготовляємо вже їх місяць. Такий благодійний ярмарок – восьмий за рік, каже його організаторка Анна Маєвська. До виготовлення товарів долучились як і хмельницькі волонтери, так і майстри з усієї України. Завдяки тому, що ярмарок відбувається в самому центрі Хмельницького, до купівлі та допомоги захисникам долучається більше хмельничан, розповідає Анна Маєвська. 100% коштів буде спрямовано на тактичну медицину для наших військових. Наші ярмарки мають унікальну здібність об'єднувати майстрів всієї України. Це таке ком'юніті, коли люди приходять і залишаються. Вони мене смикають і кажуть, організовуй більше і більше, тому що це така штука, коли вона мотивує людей. За попередні 7 ярмарків, каже Анна Маєвська, на потреби Збройних сил вдалося зібрати майже 700 тисяч гривень. За її словами, через їхню популярність в суспільстві та результативність такі торги проводитимуть і надалі, поки в наших захисників будуть потреби на допомогу. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.